Наближається до завершення виборча кампанія. Мого опонента здають нерви аж до такої ступені, що він сьогодні почав агітувати за мене по всьому місту. Ми будемо роздавати от такі листівки. Я хочу їх зараз всім показати, щоб бачили всі чернівчани. Ви знаєте, у нас люди не знають, що Каспрук – це з команди Яценюка. Він чомусь цурається фронта змін. Він цурається Яценюка, а це його однопартієць. Він чомусь якось іде зараз як самовисуванець. Так що такі, шановні чернівчани, шановні журналісти, такі листівки ми будемо роздавати людям. Дивіться, вони повністю офіційні. Тираж, хто замовник. Щоб люди знали, що це команда Яценюка, що це команда тої людини, яка довела зараз країну за межі бідності. Це те, що зараз люди не мають грошей на хліб. Люди не можуть платити комунальні послуги. А вони цураються цього. Так що отакі листівки, які будуть роздаватися, вони будуть чернівчанам, для того, щоб вони знали, чернівчани, за яку команду представляє Каспрук. Що стосується оцих листівок агітаційних, хотів би закликати Віталія Михайловича, як справжнього чоловіка, відповідати в першу чергу за свої поступки. І якщо він вже замовляє таку продукцію, щоб нагадати, в якій партії чи там з ким був я, то хочу нагадати, ну краще нехай нагадає, в якій партії і з ким був він. Коли він заявляв про те, що він підтримує Януковича, в той же час, коли на Майдані вже гинули люди.